Доброго дня, друзі! З вами Хепіснац, і сьогодні у нас розпаковка ще одних наушників із Китаю. Наушники у нас KZ-JDR1, розшифровується, якщо я не помиляюся, як Knowledge Zenith. От, ну, в принципі, така, не можу сказати, що відома фірма, але досить непогана. Чим вони мені сподобалися? Зараз побачимо. От. Ну, приступимо до розпаковки. Не хочу то все різати, тому що наушники їхали без коробочки. Продавець написав мені, коли їх замовив, що ти там можеш, допустимо, замовити собі їх з коробочкою, але за окрему плату. От, пусто. От у нас така штука. Зараз, секунду, зачекайте. Мол, можеш собі взяти за окрему там плату коробочку, але коли він мені показав коробочку, тобто це кусочок картонової коробки, от, значить, два пакетика з поролоном всередині, де є там такий виріс не зовсім під ці наушники. Ну, тобто, логіку брати таку коробку не бачу, сказав, що і так воно доставиться нормально. Так, перше, що не співпадає з тим, що він мав мені вислати, це от запасні амбушури, вони мали бути такого ж кольору, як і на наушниках. Ну, давайте, в принципі, спочатку до наушників. Ну, вони вже відчуваються, от що це така металева штуковина. Ну, красиві. Ось такого плану наушники. Моя камера, як завжди, мене радує своїм автофокусом. Ну, менше з тим. Тут у нас така сіточка цікава. От, не бачиш. От, отака от амбушура. Вона така напівпрозора, а всередині, бачите, така червона вставка. І тут, в принципі, так само, так, заліплено такою червоною сіточкою. Ну, виглядає красиво. Тут от позначка така, блакитна полоска, а на другому вона червона. Це таке визначення. Лівий, правий. А зараз гляну, в принципі, чи немає. Ні, напису на них немає ніде. Ну, це метал такий хороший, важкий метал. Не знаю, як він в усі буде відчуватися. Тобто, це металюга. От, зроблені якісно, там немає якихось там цих погрішностей, швів і тому подібне. Замотані отаку от, змотані такою цікавою штучкою. Чим вони мені все-таки сподобались? Провід. Він тут, ну от реально відчувається, да, він м'який, такий хороший, якісний, ну, такий на дотик приємний. От, плюс такий непоганий штекер. Ось тут на ньому якесь значення. Ось, амбушури. Амбушури мали приїхати точно такі самі, як і на наушниках. Але приїхали чомусь звичайні чорні. Да. Ось такі от. Ну, теж різних розмірів. Маленькі, трошки менші, трошки більші. На наушниках вони найбільші. Зразу, мабуть, що до моїх вух вони не підійдуть. Я би хотів так мінімально протестувати якось. Так, це вам дві одинакові. Значить, я поміняю їх. Зараз одно подивимося, як ті налазять. Ось. І будемо бачити, варто їх взагалі купувати, не варто. Ціни там різняться дуже сильно. Тобто, там може бути ціна за там, $7-8, але вони там якихось невідомих продавців з незрозумілим рейтингом. От. І там до 20, тобто, ну там на постої вони пишуть, мов, ціна там $20 і там, допустим, 60%, там 70% знижки. От, ну зараз подивимося, що скаже мій iPod. По звуку, я не знаю, який лівий, який правий. Так, ну, то, що вони пробують трошки басувати, це я навіть чую здалека. Де там в мене мікрофончик? От, а ну. Да. Бас вообще.
Вау. Ну, наушники реально вартують. Ті гроші, які за них заплачені. Звук дуже такий хороший, чіткий, високий, низький. Середній, все гарно. Вау. Вау. Дуже класні. Це однозначно то, що от варто купувати. Тобто варто на це стратитись. Скільки би ви за них не заплатили, ви все одно будете впевнені в тому, що вони до вас приїдуть і там не буде якихось там недочотів. Ну, можливо, там буде якийсь заводський брак і тому подібне. Але от звук суперовий. Зараз ще один трек, кусочок послухаю. Вау. Супер. Це, в принципі, те, що хотілося почути. Ось. Ну, єдине, що мені, кажу, не подобається, це от ці от чорні амбушури. Звичайно, що в комплекті з такими от прозоро-червоними вони виглядали взагалі так, ну, дуже яскраво. То, що привертало увагу. От. Ну, але нічого. Якщо людині важливий звук, а не вигляд, то такі наушники реально варто взяти, не пожалієте. От. Це є, кажу ще раз, це є Knowledge Zenith EDR-1, по-моєму, зараз, секунду. Так, EDR-1, KZ EDR-1. Дуже класні. Дуже класні наушники. Ось. Ну все, наразі дякую. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, якщо подобаються мої огляди. Незабаром будуть нові. Буде розпаковка двох телефонів. Вони вже от в дорозі, ну як в дорозі, виїхали тільки вчора. Ось, буде огляд оцього от смартфона. Я вже ним користуюся трошки так довший час. Це є LG D295, якщо не помиляюсь, Elfino. Ну, пишеться Elfino, читається, по-моєму, Elfino. Я там, мої знання з англійської не надто такі хороші, менше з тим. От, розкажу вам про його плюси і мінуси. Розпаковок і тому подібне не буде, там просто розкажу, от, чи варто. От він у нас в Україні зараз коштує десь в районі, якщо не помиляюся, 3000. І, ну, є в нього багато плюсів, є багато таких мінусів, деяких недоструганостей. Факт того, все дізнаєтесь в огляді. Добре, наразі дякую. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекайте нових відео, все буде. Ось, всім хорошого дня і до побачення.